Мене звати Андрій Лінік, я попробую поговорити про оце шукання, незрозуміле болтання, вишуковування, розширювання меж, які стосуються того, чим, в який спосіб реалізується, формується, відображається, конструюється, інтерпретується тіло. Не тільки людське, але навколо переважно людського, що з нього витягують різного роду проекти, які входять в такий напрямок, який називається Art and Science. Тобто це такий гібридний, дивний спосіб взаємодії художників, науковців, художниць, науковців, лабораторій, мистецьких студій, різного роду комерційних підприємств і фармакологічних, генетичних, дослідницьких, які в якийсь спосіб розширюють те, чим ми є. В принципі, великою мірою це все стало можливим через такий проєкт, який називався Human Genome Project, який стартував ще кілька десятиліть тому, вже майже півстоліття. І в 2000, початку нульових він завершився. Завданням цього проєкту було декодувати, розшифрувати всю карту геному людини. Тобто ми побачити, чим ми є, з чого ми складаємося, з кількох оцих чотирьох основних елементів складається все життя на цій планеті, і воно також формується в нас. Декодувавши це, стартував інший проєкт, який має розібрати все на бактерії, все на клітини, щоб побачити, з яких, на клітинному рівні, з яких елементів, груп, живих організмів ми складаємося. Бо ми – це такий порт, де в якому живуть велика кількість різних речей. Вони всі шумлять, взаємодіють, мутують. Пандемія показує, як вони можуть мутувати в різний спосіб. Але, будучи цими басейнами, для того, щоб жили різні бактерії, ми також бачимо, що людина не є замкнутим таким об'єктом, чорним ящиком, а чимось, що знаходиться в постійній взаємодії з оточуючим. І оточуюче, до якого ми не зовсім часто звертаємо увагу, воно складається з пилу, який взяв ключову і відіграє ключову роль в поширенні життя на планеті. І не тільки цей. Тут є і геологічна історія, ми маємо повітря. Все це часто стає і медіа, і медіумами, тобто умовами для появи мистецьких різних творів і досліджень. І ці люди, які працюють в цьому Art & Science, вони ставлять запитання дещо в інший спосіб, працюють з іншими технологіями, але попри це вони все одно перебувають в довгій традиції думання людини про те, чим ми є, ким ми є, за чим це все ми є і як нам далі з цим жити. Ви, мабуть, знаєте, що це таке. Це химера з Ареццо, це 5 століття до нашої ери, етруски. І один з таких яскравих образів, є ще давніший, це сфінкс, різного роду гібридів. Тобто, як ми уявляємо тіло як незакриту конструкцію, яка не тільки розвивається, старіє, щось там набуває, мутує, але також як щось таке, в якого може з'являтися щось зовсім інакше. Це на рівні фантазії, очевидно. Але мистецтво, зокрема візуальне, пластичне, дозволяло пробувати експериментувати і вибудовувати ці конструкти і бачити їх, споглядати, досвідчувати. Оце фрагменти з триптиха «Спокуси святого Антонія» Єроніма Босха, 16 століття, приблизно 501 рік. І це є фрагмент. І тут Босха ми знаємо, він один з тих найбільших фантазерів, які показували оці різного роду трансформації, мутації оцих химерних структур. Химера в певний момент, вона, очевидно, є і візуальною метафорою. Це Гільєр Моро, це вже 19 століття, які ведуть окрему історію розмови про варіації на тему тіла і тілесного. Це Рене Магріт, 1934 рік, і це колективний об'єкт. Тут ми теж бачимо русалка на виворіт, це теж одна з робіт і думання навколо того, як ми уявляємо і як можна деконструювати те, що ми уявляємо, як вже таке готове. Чи самі русалки, як і подібного роду різні
такі химери, та, з яких з'єднуються з різних живих конструктів, об'єднуючись, там, тут і мінотаври, стають окремим таким демонічним бестіарієм нашого колективного культурного розуміння і фантазування на тему людини і того, що видиме і невидиме її оточує. Який художник і дослідник Свен Дрюль, от ми бачимо, що тіло людини, тварини, особливо тіло будь-якого похідного від них гібрида, при цьому стає певною мірою новою економічно спрямованою біологічною соціальною силою. Ну, тут, типу, є і до Фуко, та відсилка, це сучасний художник. Ми зараз подивимося кілька різного роду прикладів, де в різний спосіб конституюється оце тілесне. Тілесне як технологічне тільки, тілесне як з'єднання технологічного і біологічного, і як модифікація різні спроби гібридизувати, оце, створити таку людську химеру, будемо мати дуже різного роду приклади. Отож, це імпровізований емпатичний пристрій. Це Мет Кеніон та Даг Істерлі, 5-9 роки. Мет Кеніон, його батьки, батько і відчим, воювали у В'єтнамі. І для нього ця історія пов'язана з втратою, з війною, з переживанням і постійним перебуванням в очікуванні цієї потенційно неминучої втрати, смерті близьких. Він придумав такий пристрій, такий спеціальний чемоданчик, та він чіпляється на руку, в нього є там свій екранчик. Що робить цей пристрій? Він з'єднується з базою даних військових, які служать в Афганістані. Якщо хтось гине, дані з'являються тут, і його ось тут, оце от елемент на соленоїді, трошки його коле. Тут досить болісний укол відбувається. Цей болісний укол, він, це якби безпосередньо фізичне, та, відчуття розуміння того, що хтось загинув. Одна людина, кілька людей. Ти не знаєш їх, ти можеш побачити імена, але да, тут є також важлива річ, коли оцей девайс стає певним таким медіатором, посередником, та, поміж людиною в конкретному місці, в мирній ситуації і поміж людиною, яка знаходиться в ситуації, яка загрожує життю. І оцей постійний острах наступного колу, він також змінює ситуацію, в якій перебуває людина. Вона боїться не тільки ментальної цього очікування втрати, але боїться фізіологічного болю, що є дуже важливим. Тобто тут тіло теж є однією з умов реалізації проєкту. Тобто без нього пристрій не буде так функціонувати, як потрібно. Це такий відомий приклад blind robot, сліпий робот. Ой, помилка, це Луї Філіп Демерс, він один не розщеплений. Це такий проєкт, який це робототехнічна інсталяція. Фактично ви заходите в темну кімнату, перед вами стоїть така основа, на якій причіплені дві руки роботичних, вони рухаються, а вони мають дуже делікатні отут сенсорні такі от місця, які щитують те, що бачить цей робот. Ну і за прикладом сліпих людей, які для того, щоб уявити, в який спосіб це роблять, ми до кінця не знаємо, але ті, хто ніколи не бачив, вони торкаються, тобто так вони можуть тактильно відчути рельєф, глибину, теплоту та різного роду характеристики. І в цій роботі людина має сісти перед роботом. Ну, тобто навіть не зовсім роботом, перед руками тільки, перед певним конструктом, який є не отілесненим. Та? А з іншої сторони він має володіє цими антропоморфними руками. І робот, людина закриває очі, сідає перед цією машиною, яка в нас конструюється в масовій культурі переважно як те, що вбиває, як загроза. І мусячи розслабитись, робот починає торкатися повільно і намацувати оце обличчя, з якого він теж робить певний скан. Якби бачить сам те,
хто біля нього є. Люди, які перебували в тому стані, в тій ситуації, говорили, що в якийсь момент вони вже не відчувають, хто там є. То, будучи маючи закриті очі, заспокоївшись в якийсь момент, ну, розуміючи, що він не становить загрози безпосередньої для них, або це ще обличчя, та, вони заміщають, та, тобто символічно, очевидно, тілесне, роботичне, неживе з живим. Тобто така собі емпатична, важлива дія. Ну, без цього нікуди. Стелларк, один з найвідоміших, та такий, то Мікеланджело теперішній, або як. Це грецького походження художник, який жив в Австрії, переїхав до Австралії. Зараз про це і живе там. Він у нас ще з'явиться. Це один з таких найбільш віхових, найбільш знакових для Art and Science персонажів. Певний період він працював, власне, з тілесним, як якби випробовуючи, по суті, межі теж тілесно. Я люблю один його з прикладів, це перформанс. Ще, якби, ну, він, технологія меншу роль відігравала, ніж тут, я зараз більше про це розкажу, але люди, які прийшли на перформанс, заходять в величезний ангар, такий промисловий, лише частина з якого є освітлена, далі все дуже темно, вони приходять туди, нічого немає, нічого не відбувається, ніхто нічого не каже. І тільки в частині цієї світлої зони висить на кабелі цей пристрій для того, щоб можна було перевозити різні великогабаритні вантажі, піднімати і їх по осі возити, опускати, піднімати. Ну і в якийсь момент хтось з людей починає тиснути кнопки, воно їздить, шумить, тріщить, всі вау, ну, але що там, ми його не бачимо. В якийсь момент вже, як результат цих комбінацій, на світло виїжджає те, що ж вони возили. Та? А возили вони зачеплено за гаки Стелларка. Ну, безпосередньо за гаки за шкіру. Він гарний був там розвішений, і його вони катали достатньо довго. Стелларк дуже специфічно не тільки говорить, бо це результат його змодифікований голос. Він такий кріпі, досить великої кількості різних маніпуляцій з тілом проведених, але він дуже чітко розрізняє своє якби, тіло і я. І коли він говорить, в нього завжди є так, що моє тіло було там розміщено там-то. А моєму тілу якби, виконувались над ним певні маніпуляції і дії. Він не каже часто «я», він говорить «тіло». Типу, а я – це такий якби софт, який контролює це. Екзоскелет – це один з таких теж дуже важливих перформансів. О, він вже такий досить, бачимо, вже більше 20 років. Це не перший з його проєктів. Там був такий один з перших – це «Третя рука». Це такий пристрій, який приліплявся. Він писав трьома руками слово «еволюція». Але тут він контролює, власне, ходить на цьому гексаподі 4-метровий в діаметрі, є спеціальна стійка, маючи контролери під'єднані до його пальців і до кисті. Він має певний набір маніпуляцій, якими може крутити, виконувати, запускати цього робота вправо, вліво, вперед, назад і певні дії виконувати. І це все щастя триває достатньо довго. І це одна з важливих речей зі Стелларком, бо він дуже якось жорстко виснажує це тіло. Тобто перформанси тривають дуже довго, 3 години, 5 годин. І це достатньо банально фізично дуже важко. Ну і цей екзоскелет ми бачимо, як фактично та, він делегує частину руху і це розширює себе через технологічний такий протез. Іза Гордон, симбіот називається проект. Це достатньо дивна і достатньо кріпі штука. Вона займається, власне, от це про це небагато інформації. Це, як правило, все відображається в форматах перформансів, де вона показує результати різного роду під'єднання технологічних різних розширень, механізмів до тіла, які перебувають в постійному обміні даними. Тобто там температури, рухи, все це впливає на те, як
на ній розширюється, модифікується і візуально відображається оця якби друга шкіра. І вона, власне, говорить про створення цього гібридного організму, який мусить взаємодіяти для того, щоб відбуватися, та, поміж технологічним, біотехнологічним і живим, ну і нею. Це такий теж кріпі момент. Ми коли говорили про роботів, як правило, роботи в ситуації уяви тіло робота, та, воно переважно антропоморфне, часто загрозливе, тобто ну, там всякі термінатори і подібне, та, ну, добре, що є автоботи, але ми маємо ситуацію, коли робот – це таки, будучи цим Франкенштейн, дитям Франкенштейна, та, загрожує, нібито загрожує нам, і ми боїмося цих так званих штучних інтелектів і так далі. Навколо чого росте багато всіляких міфів. Але це алекситимія, автономний робоагент, це Паула Гаетано Аді, авторка. Власне, алекситимія – це певний стан, певна нездатність людини впоратись в силу різних обставин зі своїми емоціями. Тобто ми, не можучи дати раду зі своїми емоціями, в дуже різний спосіб реагуємо. І це впливає на перебіг біохімічних процесів в організмі. Воно впливає на потовиділення, на нашу нервовість, агресивність, нездатність фокусуватися, нездатність нормально комунікувати. І вона є достатньо характерною для там, 10% людей взагалі в популяції. І, як правило, активовується під час певних стресів і складностей. І оцей от об'єкт роботизований, він собі просто відбувається, там живе, і реагує він лише, коли до нього наближаються і торкаються. Коли до нього торкаються глядачі в різний спосіб, різною інтенсивністю, він виділяє піт як форму, тут вже можна інтерпретувати страху, задоволення. Але тут є кілька речей. З однієї сторони, робот конструюється як щось таке зовсім інакше. І це є певним таким відсилкою до так званих soft robotics або дуже різних таких fluid систем, які не тільки не антропоцентричні, але й навіть не металеві. Типу, та вони складаються з дуже гнучких матеріалів. Стелар, красиві картинки. Це один з, мабуть, найбільш його відомих проєктів, який називається «Вухо на руці». Воно точно є, ну, зараз, здається, немає, але я його бачив, воно є, було. Стелларк, знову ж таки, говорячи про цю архітектуру тіла, про тіло, як щось, що не конче завершене в тому, типу, божоданому образі і конструкції, щось таке, що може зазнавати різного роду зміни, модифікації, що може еволюціонувати. І що, знову ж таки, не є завершено, закритим тільки в тій формі, яку воно має. І от він говорить от багато про цю альтернативну анатомічну архітектуру. Але, загально, сам цей проєкт, він складався з кількох моментів, з кількох стадій. Перше – це з його хреща вуха виростили вухо. Тобто воно його. Потім, очевидно, воно не функціональне в фізіологічному плані, але функціональне. Виростивши цей хрящ, його довго вживляли йому в руку. Ця операція, їх було кілька. Він ледве не втратив руку, бо воно відторгалося, воно не приймалося зразу. І от через 9 годин, здається, операцію йому таки його пришили, викачали повітря. Ну, власне, це була одна з причин, та повітря. І воно прижилося в кінці кінців. І це була така частина ширшого проєкту, який між собою зав'язував різні континенти. Тут в нього в руку вживлявся мікрофон, в зуб динамік. І коли він десь щось говорив, люди в галереях на різних континентах, в Австралії, в Сполучених Штатах і в Європі мали такі, в галереї було велике таке вухо, і можна було чути
де перебуває стебок, типу, з чим він взаємодіє, що він говорить, з ким він говорить. І цей шум передавався, розщеплювався та від стелерка і був одночасно присутній в різних місцях. Але в те вухо можна було й говорити. І коли стелерк мав закриту щелепу, то цей звук відбувався, ну, через зуб, кістку, та він, те, що ви говорили, би в нього звучало в голові. А якщо б він відкривав цей рот, то цей звук би йшов назовні, тобто не його голос. В стелерка цілий ряд є проєктів, перформансів, які стосуються розщепленості різних наших чуттів, різної присутності і контролю, який надається або який піддається людина, як правило, він під час цих перформативних дій. І вони теж дуже виснажливі. Ну, тобто це такий складний експеримент, та, з яким рідко би хтось так захотів попрацювати, але це от одне з тих теж проб в різний спосіб підважити навіть цю зображальну традицію, та з чим ми працюємо, яка є оця образність, чим може бути тіло, не тільки тим, що виконструйовує та нашим медіатором для умовної свідомості, а для того, чим і що з ним можна робити, як його можна розвивати. Один з самих таких хардкорних перформансів ever, він заборонений в певних країнах до проведення. Це така є група, це Магрін і Жаваль Ланте, вони, це називається Art-Oriente Об'єкт. Вони працюють з, власне, таким розмиттям меж поміж умовними інтерфейсами тіла людини і тварини. Це був такий перформанс, насправді цей проєкт такий довше триває, але що вони зробили? Їй поступово, степ-бай-степ, вводилася маленькими дозами кров оцього коня. Тривалий час. І, ну, ясно, що це було все під наглядами лікарів. І ці відчуття самої художниці про те, як вона змінюється, певні гормональні скачки, складності, якась певна більша емпатія поміж нею і твариною. Вона виступала теж в таких протезичних та розширеннях для того, щоб навіть на рівні візуальності розмивати межі поміж оцим людино-тваринним. Це достатньо довго вводилося, оцей імуноглобін, і не тільки. І вона багато про це описує і говорить, наскільки оцей досвід і ці певні гормональні внутрішні зміни, які відбувалися, зближували її нібито з твариною. Ну і вона казала, що тварина теж відчувала щось, якби ближче, якби емпатичний зв'язок був вищим. І ще кілька творів, де це дослідницька група «Симбіотика», яка співпрацює з лабораторією Стіва Поттера. Це дуже дивний, цікавий, глючний проєкт, де тілом фактично є, якби тілом проєкту є елементи з різних тіл. Тобто тут є щур і його нейрони, які вирощені з ембріональної кори щура. Є роботична рука, тобто це безпосередньо саме цей роботизований конструкт. А також є ще окреме залізо в лабораторії Поттера, яке робить обрахунки. І оці три об'єкти між собою знаходяться в постійній взаємодії. І щур вчиться малювати, ну, щур, та, його нейрони розвиваються і вчаться малювати відвідувачів, які знаходяться перед ним. Оце, відповідно, його. Це дуже довгий, складний проєкт, який передбачає надзвичайну кількість різного роду дисциплін, людей, лабораторних умов, ну, бо, знову ж таки, вдома це робити не варто, мабуть. І тут ми теж бачимо, що є різного рівня, якби, не те, щоб медійність, але
сама буттєвість, вона інакше є софт, є хардвер і є ветвер. Тобто це якраз ветвер, ветмідія, це те, що стосується якраз оцих живих структур, біологічних, органічних, які якось самоорганізовуються і можуть жити. Тобто, власне, це одна з умов. Тут також ми маємо певну взаємодію і взаємопов'язаність поміж твариною, ну, твариною, його нейронами щиро, і поміж роботизованою структурою. Якщо не працює одне, не буде працювати інше. Це такий симбіоз, така химера, яка уможливлює конструювання чогось. І це чогось – це мистецтво, так? Це якби є те, що апріорі нібито володіє тільки людина. Ну, що дивно, так, мінімум. І частина художників і художниць дуже підважують оцю структуру в тому, що саме людина має право, має монополію на цілий ряд речей, на певний горяд активності. І також підважує цю ситуацію, бо це мій арт, та, якби я мистецьке. О, воно класно виходить, помагає. Тут є ще інший, а от власне так виглядає, а тут нейрони живуть. А тут є окреме розширення проєкту, яке було в такій в ідеї з чорним супраматичним чотирикутником Малевича. Та? І тут якраз є фрагмент цитати, де симбіотика витягнула при такому спільному проєкті, де експонується репродукція Малевича і де йде сам цей твір. Це про те, що під час мого дослідження я виявив, що в основі супраматизму лежить ідея нової машини, тобто ідея нового двигуна організмів, іншого виду життя, життя машини. Це Малевич, та? Ми бачимо 20-й рік. І тут є пристрої. І є жива структура, яка реалізовується і яка фактично бере участь у творенні твору. Один з улюблених проєктів, він дуже дивний і дуже класний, називається «Гем», авторка Сесілія Йонсон. Я про нього вже кілька разів говорив, але це прекрасний твір, він дуже наріжний для розуміння цілого ряду речей, зокрема пов'язаних з нашим тілом. Тобто це є новий проєкт досить, спеціально виготовлений компас, ось він є, скляна чаша, це складне венеціанське шкло, гарно зроблене, текст, звук, відео, вода, електроніка. Що це таке? А, тут нема другої картинки. Значить, Сесілія зрозуміла, що в жіночій плаценті є багато заліза. І вона домовилася з кількома родильними домами про те, що після народження дітей матері, вони підписали згоду, віддають плаценту їй, художниці. Назбиравши певну кількість, їх досить немало, цих зразків, Сесілія їх, а тут я спереду можна сідати, вона видобула з них залізо. Цей кусок заліза, з нього коваль нормальним, хардкорним, класичним способом відливав, виковував і в кінці кінців зробив магнітну стрілку. І ось ця магнітна стрілка, яка отримана вона залізна, та, яка отримана з людського тіла, з тіла жінки, та, що в певній конкретному стані. Я теж такою метафорою до цілого ряду речей. Тут йде від різного роду потенційності народження та метафоричного, безпосереднього. Те, що ми складаємося з величезної кількості різного роду елементів, які ми не бачимо, ми сприймаємо себе такими якимись дефолтними, якими ми є, а ми – це сума великого, різного, постійно змінного комплексу змінних, які постійно перебувають в взаємозв'язку всередині, ззовні. Але також це прекрасний образ поміж якби, цим, з однієї сторони, материнським, а з другої сторони, оцим технологічним, чим фактично ми можемо бути.
Це, мені здається, останній приклад. Шарлотта Джарвіс, ми тут завершуємо жінками. А, ні, Ауцегайм. Отут якраз є плацента. В експозиції були оцей якраз фрагмент, коли коваль вже виковав. Він достатньо це довго. Є гарне відео про те, як вони готують, нагрівають. Це все в горні, в дуже так традиційній такій формі. А ось отут це є дані, коли були отримані оці зразки плаценти, вага, яку вони мали, і вони всі відображалися таким списком під час інсталяції, де ми мали документацію, скільки людей і якої ваги сумарної вони надали цієї плаценти ресурсу, для який потім став магнітною стрілкою. Тобто проявив, по суті, невидиме, як правило, для більшості людей невидимий ресурс і невидиму структуру тілесного нашого. Ну і Шарлотта Джарвіс, одна з дуже радикальних феміністичних художниць. Це є імпоси, тобто потенційне, потенційно можливе, але наразі не реалізоване ще. І ось тут, фактично, завданням Шарлотти Джарвіс і ще дослідницької групи є простим, ну, умовно простим. Зробити жіночу сперму з власних структурових стовбурових клітин. Тобто тут ми говоримо про те, що і цілий ряд речей, які піднімають різного роду феміністичні дії, практики, якісь, зокрема, в художньому, власне, в сучасному мистецтві. І одна з цих речей, які підважується тут проєкт, він розвивається. Це проєкт, який ще розвивається. Там вже є багато добрих з подвижень. І це теж одна з таких особливостей, як розчепити оцю залежність одного від іншого. Комусь дати свободу або проявити можливості не тільки, які стосуються ДНК, редагування, та? Але, тобто, дати можливості для науки стрибнути вперед в розвитку людини, дослідження людини, модифікації людини. Але також, що важливо, це дуже добре, як і метафорична річ, як і символічна, про рівноправ'я і рівну умову, і вирівнювання певної міфологічної ситуації, пов'язаної з тим, що з тим, хто володіє право на появу життя. Ну, бо це ніби типу чоловіки, та? Але жінки типу роблять все остальне, фактично, та? Їхнє і тіло, зокрема. Та? Тому поміж отакими проєктами, де тілесне, де це тіло, стає якби іншого роду як медіа, так і медіумом, та? Не тільки для конструювання, для забезпечення нашого життя, але дозволяє проявляти оцей невидимий, неочікуваний, та? Ресурс. І оце невидиме, неочікуване, символічне, дуже та, міфологічне, розвивають, зокрема, частина художників і художниць, які працюють з Art and Science. І якби вони збільшують цю площу, та, нашого експерименту, нашого розуміння і інтерпретації того, чим, з чим ми можемо працювати і в який спосіб. Ну, ось таке. Якщо у вас є запитання, я радо відповім. Хто в нас в Україні займається таким виступом? Я знаю просто, що є знайомий. Він зі Львова, може, ну, ви, знаєте, його проєкт, Володимир Плотник, так? Mm-hmm. Там ще спробував вирощувати лісні або найбільші матері. Але взагалі, ну, в нас, я, чесно кажучи, що я можу згадати, один раз теж в Славутичі, коли був фестиваль 76, там було щось про ленд-арт. Але, ну, це зовсім, якби, такий початковий рівень. А взагалі в Україні, я навіть не знаю нікого, хто б, ну, так, класно цим займався. Ну, це така дуже, фактично, це болісна тема. Болісна вона не тільки тому, що цим фактично майже ніхто і не займається.
а тим, що такого роду проекти можливі на стику науки і мистецтва. Так? Тобто, в принципі, потрібна добра інституція, яка функціонує. Так? Інституція, яка, з однієї сторони, не тільки забезпечена певними матеріальними вимогами, умовами і благами, але й яка може пробувати з чимось таким працювати. Часто ці художники-художниці, вони... Тут я не згадував про Джо Дейвіса, тут, бо там менше про тілес. Ну, є. Типу. Але вони такі мігруючі поміж різними групами, поміж різними... Ну, Джо Дейвіс – це такий Леонардо сьогоднішній, якщо так от говорити. Типу, це надзвичайно прекрасна людина, цікава людина. Він перший, хто почав займатися біоартом, в принципі, з нього вилазить велика кількість всього. З його робіт з'явилася ксенобіологія, типу, це радикально зовсім інший напрямок в біології, яка працює, модифікує, створює щось, що якби ще не існує, не походить від живого. Але Джо Дейвіс кілька десятиліть живе, фактично живе, типу, там, в різних лабораторіях MIT. Тобто він такий міфологічний персонаж, але є MIT, в яке прийшов Джо Дейвіс як художник-дизайнер і сказав, я хочу тут щось робити. І його нехотя взяли, десь запхали кудись, і він там працював. Але MIT, директори і MIT, і його підрозділів, таких як MIT Media Lab, активно працюють з художниками. Тобто є певне стратегічне бачення, бо ці художники і художниці можуть дати зовсім інший підхід. І Джо Дейвіс є одним не тільки з родоначальників біоарту, синтетичної біології, яка вийшла з його творів, фактично з його творів виходять нові ситуації, пов'язані з там, транслюванням космосів на космічні, транслюванням радіосигналів в космічній віддалі. Він зараз готує проект Extraterrestrial Garden. Це про те, як різного роду живі організми на планеті нашій розвиваються в надзвичайно складних умовах і як можна їх адаптувати до розвитку на інших життя, інших планетах. Але це про нашу науку. Не тільки художники, бо якби уявити можна багато різних речей, правда? Але ідей придумувати може менше, ніж уявити. Але це десь треба реалізовувати з кимось. І це має бути, з однієї сторони, добра воля інституції, яка взагалі має шанс з чимось таким працювати. Бо вирощування плісніви, ну це окремий такий, його багато є. Тобто там є художні речі, є просто такий собі більше як дизайн-фан. Тобто це теж треба розщепити, бо це не одне й те саме. Але в нас, наша наука, от, в ситуації експертного знання, доступу, фінансування, коли вони мають виживати банально там, чи ви були в лабораторіях наукових деяких державних, достатньо от, інститут мікробіології клітини, там досить печально все. Хоч вони роблять важливі речі, і міжнародні гранти, але інфраструктурно так, відверто. Тому що зачепити якогось туди фріка, там, при роботі з раковими клітинами треба обережно. Тому в нас воно, з однієї сторони, немає інституцій, які щось таке подібне розвивають. Навіть нехай не критично таке, бо це достатньо складне. Навіть нехай щось погортаємо. Ну ось. Ну або щось, добре, на м'якшому зупинимося. Тобто це можна реалізовувати. Є багато людей, які можуть таке робити. І в співдії різних міждисциплінарних оцих сил можуть породжувати щось. Але мусить бути умова. А умова – це часто або інституція в ідеалі, яка обстоює щось таке. Таких інституцій в Україні немає. Жодної. Немає навіть фактично існуючого медіалабу, який, ну, з'являються ті, які працюють, зокрема, зі звуком, але з чимось таким немає. Щоб це добрий art and science, такий складний, з'явився в Україні, шансів майже нуль, бо він дорогий. Дорогий. Тому, ну, але ми не мусимо бути тільки там, та? Можна працювати з чимось іншим. Але от навіть таких речей на стику різного роду технологічних мистецтв навіть тут в нас не фонтан. Типу, це теж правда. Чому? Ну, я не знаю. Але я можу читати. Після, ну,
дивишся на це все, воно відрізняється. Ну, по суті, чим відрізняється художник, який експериментує з різними збірками? Ну, збірками я маю на увазі, там, процес, предмет, там, наука. Від того самого, ну, від будь-якого винахідника або експериментатора в науці, який теж, ну, не знаю, презентує свій там винахід, свій експериментатор, які, по суті, тим, що він сказав, я художник, і я це показую. Mm-hmm. Ну, це якось дуже похоже на науку, або навіть, ну, є ж такі, там, фестивалі або презентації, коли презентують нові винаходи. Mm-hmm. Є, це роблять люди, які не називають себе художниками, вони просто там презентуються як продукт, да, більш на комерцію. А тут якби теж мистецтво, але просто називається так. Добре. То добре, бо ну якби є нюанс, то я вмію писати, але я не письменник. Я можу назвати себе письменником, але не факт, що це буде, бо це певна практика. Тобто є певний не тільки настрій, а є певне якби буття. Правда, наприклад, Леонардо да Вінчі. Ну, це такий типу дуже топовий приклад. Та? Але всі художники довший час перетирали пігменти, змішували їх для того, щоб утворити фарбу. Один з найбільших проривів відбувся, коли почали малювати на дошках. Бо ніхто не малював, ну, тобто чеку на дошках, та? А потім на. І це з'явилося як дешевий варіант для надгробки, фаюмський портрет. Це бідні могли замовити собі малюнок, бо не могли замовити собі скульптуру. Потім стався розрив інший, коли почали малювати на тканині. Зараз, коли ми маємо різного роду практики і люди, які щось виконструйовують, більшість художників і художниць, які працюють з цим art and science і взагалі з новими технологічними цими мистецтвами нових технологій, вони не художники за освітою. Тобто це люди, які часом йдуть від науки, від інженерії, від геології, дуже різного роду астрофізики, які приходять в мистецтво. І межа, очевидно, як між мистецтвом і дизайном. Вона дуже хитка часто, та? І часто ну, вони настільки можуть бути зав'язані, що це важко розрізнити, чим це є. Коли якийсь дизайнерський твір стає твором мистецтва, і там немає жодних зауважень, але часто може бути зауваження до художнього твору, який щось не дуже виглядає як художній твір. Але те, що ще говорив Дюшан, художник, ну, окрім того, що наука, має чіткі правила завдання. Тобто це, ну, ви не можете просто так фанити і розтратити мільйон ресурсу, ви мусите розуміти, на що ви його тратите. Якби сам підхід до роботи наукової, він трохи відрізняється від художнього. І завдання відрізняються. Але коли представляються або витворюються якісь об'єкти, то отакого роду об'єкти, їх часом важко, ну, навіть сприйняти мистецтвом, правильно? Тобто де буде оцей іконічний знак, типу там, от традиційний, менш традиційний, більш традиційний. Але є інституціонально різні поля, і, в принципі, те, що зробив Дюшан, взяв пісюар, переніс його, типу, в художнє поле, та, інституційне, в галерею, і позбавив його одних властивостей, надавши йому інших. Не факт, що з якимось винаходом, якщо його перенести в галерейний простір, не станеться те ж саме, та? Так легко, ну, не скажеш, але основна, ну, як на мене, відмінність в тому, що ці люди працюють з різними завданнями в різних полях. Якби саме їхнє буття, воно інакше. І постановка навіть завдання і робота з ним, все-таки художники більше працюють не стільки з, ну, очевидно, через матеріальність, але через з певними смислами, культурними кодами, з певними тяглостями, метафорами. Це те, що не особливо цікавить науку. І тим більше бізнес. Ну, бізнес це буде посередині. Типу, воно мусить бути і технологічним, наприклад, та, але мусить бути і зрозумілим. Воно має декодуватися людьми і купуватися. Тому є якісь речі, які ну, є просто художні, ну, але це вони не стають художніми творами або можуть ставати художніми творами, бо це буде нюанс. Бо між твором і художнім твором є якби твором мистецтва, верніше, є нюанс. Твір створюють художники багато де. Вони створюють їх багато. Але творами мистецтва вони стають, якби їм потрібна легітимізація. І ця легітимізація відбувається через певні мистецькі
різного роду інституції, там галереї, музеї, форуми, виставки, фестивалі і так далі. Це є трошечки певний цикл мистецького твору. З те, що стосується, наприклад, оцих дослідницьких речей, ну це якби трохи інші форми взагалі, в принципі, буття. Тобто ми складаємо, практика зовсім інакша. Але бували випадки, коли астрофізики або там фізики, які займаються там це квантова фізика або ядерна фізика, і є якісь речі, які вони бачили, вони зафіксовані, і вони виставляються в художніх музеях, художніх виставках, експозиціях. І тут вони, очевидно, стоять в певній ситуації поміж художнім та і поміж ніби науковим, не художнім. Бо всі оці приклади, які тут, вони йдуть через метафори. Тобто це не те, що не особливо цікавить науковців. І не особливо часто цікавить і винахідників. Бо вони виконструйовують об'єкт. Вони, як правило, працюють з матеріальністю. А художники працюють з цією невидимою матеріальністю, з символічним. Тому воно трошечки є інакшим. Але часом межу не побачиш. Бо їм вже не бути. Типу, це якісь об'єкти. Ну, я бачив такого роду об'єкти. Вони це зовсім не твір, це не художники це робили, але воно виглядає прекрасно. Воно дає стільки різного роду інтерпретацій. Це чудовий твір. Тому точного немає. У нас взагалі окрема історія з тим, що з тим розумінням того, що таке сучасне мистецтво і різні напрямки сучасного мистецтва. Чим вони є, як вони живуть, хто ці взагалі оці странні конструкти, люди, мистецтва, так? Ну, але одна з причин – це те, що ми не маємо достатньої кількості інституцій і місць, і активностей, і фестивалів. Фактично, чогось такого ми не маємо нічого в цій країні. Найближче буде відбуватися, зараз відбувається у Вроцлаві, це таке бієнале ВРО. Це найбільша подія в Східній Європі. Ну і далі це вже буде в одну сторону це Росія, в іншу сторону Словенія, Сербія, Австрія, Німеччина, ну і там далі. Тобто тут, в принципі, такого майже немає взагалі. І не дуже видно, щоб воно особливо там розвинулося. Я би хотів доповнити твій спічний. Давай. Вживаючи фемінізми або втікаючи від якихось таких гострих подій, минаючи. Тому що, як на мене, у цьому мистецтві, яке переходить з науки мистецтва, та відбувається процес певних дифузій, присутні те, що це не потрібні речі. Ну, тобто, нахрена присобачувати руку на руку, це як дуже важко. Все ж таки наука, вона керується логікою, вона намагається допомогти людям і вирішити проблему, а мистецтво ніколи не вирішує проблему. Вона тільки ставить питання і поглиблює, да, це фрустрацію в головах пересічного громадянина. Це така, якби, скажімо, можливо, з мого боку більш груба інтерпретація. Це дуже виховано. На диво. Так, як ми бачимо, як ти показав, вони всі абсолютно потрібні. Ну, тобто з логіки нормальної людини, яка економічно вирощує штучну жіночу сперму, це, скажімо, коли і так багато. Не штучну, а діючу. Тобто тут якраз діюча має бути. В тому особливість. Якби тут, ти правий, окрім перевихованості. Тобто тут, якщо говорити, все мистецтво тоді буде правильно непотрібне. І ні за чим. А смисл це писати, нічого не чуючи, оці ноти странні, та, і не могти нормально почути, що ж ти взагалі робиш, створюючи проблеми постійно для музикантів, бо вони не можуть це виконати. Це про Бетховена. Тобто є багато різного роду. То якраз йдеться про те, що ми маємо мати оцей критичний, з однієї сторони, погляд на те, де ми, чим ми є, типу, щоб це не замикалося в рамках тільки того необхідного для виживання.
А з іншої сторони, очевидно, це можливість розширювати. Ну, бо ми ж це ж не просто тільки там оці human units, типу, та? І ми живемо в спільнотах, ми якось взаємодіємо, ми витворили оці странні конструкції, які називаються мистецтво, культура. І відповідно, вже працюючи в них, у нас є напакований величезний архів різного роду інтерпретації знання нашого буття, запаковані в дуже різні там міфологічні речі, архетипи, якісь іконографічні образи. Вони мають домінанту західну над східною і не дозволяють нам бачити багато речей. Вони також призводять нас до нерозуміння оцих глобальних катастроф, в яких ми перебуваємо, бо нам здається, що ми можемо все вирішити швидко. Це теж одна з речей, які цього прагматичного знання. Тобто воно таке на межі. Тому ці от багато з цих людей вони мають ніби і художню освіту, а інші мають технологічну або наукову освіту. Але можливість працювати в інших полях, вона між дисциплінами, так? Воно дає можливість для появи странних речей. І Ars Electronica, по суті, найбільший фестиваль в світі мистецтва такого цифрового, зокрема, цифрової культури і цифрових мистецтв, яка відбувається в містечку Лінц в Північній Австрії, це місто, де народився Гітлер. І в певний момент вони вирішили зробити ребрендинг. І одна з речей, які ідеологічно вони вирішили скласти, це збудувати центр, який буде говорити про майбутнє. Там є музеї майбутнього. І Ars Electronica в певний момент, коли почали приходити дуже незрозумілі твори, не було ясно, як їх взагалі категоризувати. Бо у них є так би, конкурсні такі напрямки по різних типах, від цифрової анімації до там, гібридного мистецтва. Вони це означали як гібридне. Бо не було зрозуміло, як якісь, ну, якби робототехнічно, ну ще добре, можна ще це зрозуміти, так? Ну, що з цим зробити? Типу, як взагалі можна це інтерпретувати? Тобто, це ж десь треба кудись запакувати. Тобто, ну, як це систематизувати? Це навіть для того, що не тільки, щоб пояснювати комусь, щоб зрозуміти самому, з чим працюють оці люди, заради чого, ну, якби, що це має бути, куди воно веде, з якою метою. І оце от, вони це окреслили як гібридні мистецтва. І воно досі є ця рубрика, і вже більше 15 років, більше вже, 20 років. І це дуже дивне, і воно досі лишається гібридне. З того Art & Science відділяється дуже багато різних таких речей, там є і ДНК, мистецтво, та. Є речі, які пов'язані з глибокими медіа, це таки теж окремий поміж різними дисциплінами, є біо, мистецтво. Тобто є дуже багато, але багато всього з'являється на стику, знову ж таки, різних речей і провокуючи нові розмови про те, чим ми є. Але одна з важливих речей, це, от, наприклад, якщо говорити про Стелларка, це те, а чим ми є в ситуації, коли на нас діють зовсім інші сили, там, наприклад, біологія і економіка. Тобто наше тіло стає теж важливим елементом. Вакцина – дуже добрий приклад. Типу, це яскравий приклад біополітики. Типу, ми попадаємо в дуже важливу умову, що наше тіло якби недостатнє для виконання певної умови. Ми не можемо переїхати кордон, бо нам треба щепитися. Це означає, що тіло якби не є достатнім для того, щоб виконати вимогу. І це дуже цікава річ, з якою будуть працювати все більше і більше. І це те залежить, кому належить цей контроль, хто буде вирішувати, достатньо цього тіла чи недостатньо. Тому це теж важливий спосіб говорити про нашу свободу. І про межі тієї свободи, яку постійно намагаються зменшити і дуже чітко окреслити рамки. Тому це добра метафора шукати, проявляти якби нові зони свободи для того, щоб коли нас десь тиснуть з однієї сторони, ми можемо йти десь далі. І мистецтво в тому плані один з таких динамічних, ну і почасти та радикальних способів, як можна бачити те, чим ми є і якою може бути ця
свобода, бо ми ж живемо в дуже в детермінованих, визначених речах, та? Має бути так, а не інакше. Чому? Типу, ну, бо Бозя сказав, ну, давайте подумаємо. Тобто, люди можуть вірити в що хочуть, типу, та? Але спільно взаємодіяти вони мають на певних, виконуючи певні погоджені правила. І ці правила часто нам звужують. Тому, якщо хтось бачить свободу в цьому, вони можуть мати її, типу, і вони мають право на це. Це одна з важливих речей, які, зокрема, піднімає мистецтво. Це про свободу і про незалежність для висловлення. А це важливо. Так? Відповідно бере на себе саме чи сам відповідальність про те, що з ним станеться, або це якісь спроби використати частини цього людського тіла в певний інший спосіб перекласти в інший контекст, от як цей ентроект, наприклад, чи ця штучна сперма, або це теж повністю якісь технологічні проекти, цей blind robot, які в певний спосіб теж нам нагадують про наші тіло. І цікаво стало, ну, більшість цих проектів це завжди художник робить щось, і ти як пасивний спостерігач, спостерігачка, будучи на парковиці, або підставляєш своє обличчя, або просто спостерігаєш. От мені стало цікаво, чи були якісь проекти, які безпосередньо залучали. Ну тут ти все одно пасивний. Ти бачиш своє тіло, яке перетворене. Ну, так і ні. Що на зразок цього емпатичного девайсу? Коли ти як учасник чи учасниця перформансу, то твоє тіло безпосередньо стає частиною цього всього переосмислення тілесного, тобто більш радикальний спосіб, аніж просто як там, відображення. Ти думаєш, не радикально? Так. Чекай. От, а це веде мене до питання про етичні всі ці дилеми, які постулює це мистецтво. Тому що наука, вона в певному сенсі є досить консервативною. Тобто у нас як тільки виростили щось, що, не знаю, хай це буде навіть там, свинка чи вівця, чи будь-яка жива істота, тобто в певний спосіб її потім закінчують існування, тому що вона ставить ті питання, куди наука, в принципі, боїться істоти. Мистецтво, мені здається, в цьому сенсі мало би бути трошки вільніше, але воно теж може якось ці етичні рамки переставляти, скорупати. От і все це етичне, яке виникає. Тобто, бо одна історія, коли ти як художниця дійсно водиш на вікінську кров, і ти сама відповідальна за своє власне тіло. Але якщо його десь забороняють, це означає, що чиїсь, не знаю, стріпи десь заболіли в певний момент. Тобто, от мені про це етичне і про якусь активну залученість тіла чи тіл учасників перформансу, що про це можна? Ну, так, це ж якби не все, що відбувається там навколо цього, тут якби тільки одна з таких вибірок якраз по тих, що ти казала, напрямках. Ну, одне з це, зокрема, якщо говорити про де це він? Ні. О, про міарт. Та напів, може, не знаю пропорції. Тут ця штука сама живе. Тобто є одна з важливих речей в цьому і не тільки в такому, навіть це генеративне мистецтво, якби якийсь є софт, який ти запускаєш, він генерується, та? Він є постійно змінним, який визначається набором певних правил, формул, алгоритмів. Він якби самоконституюється, та? Тобто людина для нього не потрібна. Це одна з ключових, теж важливих речей, коли певну частину своєї ролі художник делегує напівавтономній системі. І це важливий момент. Типу, це розщепляється, оце символічне право власність та на твір. Типу, хто зі Стелларком там був випадок, хірург питається в нього після операції, каже: "Так я тоді скульптор, тобто я художник, правильно?" Що, в принципі, ну, частково так, ти виконав важливу роль. А про етичне, ну, тут ми потрапляємо в певні ситуації нашого чинного, ну, нашого, не тільки нашого законодавства, зокрема карного законодавства, та, яке, ну, якщо ти отримуєш якусь нехорошу історію, ти можеш піти подати в суд, що не ліпше.
Є певні твори, які зборонені до перевезення. Тобто, ми коли робили цю виставку про японське мистецтво, то в мистецькому арсеналі в 17-му році там я курував частину пов'язану з сучасним японським технологічним мистецтвом, і там така був твір Хіромі Озакі, або Спутніко. І це ДНК інженерія нетранспортабельно, тобто шансів ноль, тобто воно не перевозиться взагалі. Більше того, законодавство забороняє, бо там є певні, є ще ж оці біообмеження, та? Які стосуються, зокрема, вірусів, зброї і подібного. І цілий ряд творів, одним із найактивніших, до речі, тут будуть не японці, а серби. Серби-хорвати, менше словенці, серби-хорвати. Це твори, які не можна вивезти за межі країни, бо біохазарт. Тобто це не можна. Очевидно, тому тут якби, і обмеженість експерименту, що ти маєш право на своє тіло, ну, працюй з ним. Типу, не кожне тіло тобі згодиться надатися дію, та, для того, щоб працювати. Тобто, якщо, наприклад, в ситуації живопису це може проконати, а може не проконати, бо теж залежить, та, і може бути для когось образливим і скрипіти, а для когось ні, але ну, тут нічого не зробиш. Тут вже питання вихованості і того, де ти це показуєш, з якою метою, в якому контексті. Але якщо говорити з цими творами, де не зображається якби версія реальності, а конструюється буквально інакшого роду реальність, яка є напівживою або живою, яка може вмерти, якщо виключити живлення, і воно помре. Типу, це питання теж відповідальності, що з цим робити? Труп, що теж не є непросто, так? І відповідно, ці біоетичні речі, біополітичні, вони є складними, ну, невідомо, як з цим бути, і це одні з речей, які тут підважуються, і вони, ну, ми в якийсь момент опинимося в оцих чіпуваннях, та, тобто, які вже є, тоді це буде цілий ряд обмеження і вимоги, які будуть достатньо непрості. Але є дуже добрий, знаєш, приклад в юриспонденції, він стосується трансплантології, набагато ліпше приймаються органи не рідних людей, а якщо ці органи вирощені в свині. Є один з таких напрямків, який це, власне, навколо ДНК-інженерії, коли яйцеклітину свині та вводять частинку ДНК людини, воно там росте, і такі органи майже не відторгаються. Тобто свиня виростає достатньо швидко, та, і ти маєш готовий орган. Ну, поміняли печінку, нирку, серце, бла-бла. Але одна з ключових речей, які мені страшенно подобається, це в Штатах це регулюється патентним правом. Типу, ти не є власником цього. Власником, ніби, от, типу, ти, в принципі, це пів отого органу. Та? Ну, умовно, типу, символічно. Є частина твого ДНК, частина от є свинина. Свиня, яка це виростила, виносила, тобі це перетранспонтували. І серйозна проблема. Треба платити за патент, за те, що ти користуєшся, вносиш те, що ніби і так напівтвоє. І, наприклад, юридична наука має і розробляє ці ймовірності і межі для потенційних прецедентів, та, які виникають. І, очевидно, це серйозна проблема. І це буде дуже... Є всі прекрасні шанси в класній дистопії, де ви просто виплачуєте податок не на будинок, а на сердечко. І воно може мати плаваючі ставки і так далі. Тобто тут ми розуміємо, що ну, в якийсь момент ми, як з мобільними телефонами, опинимося в зовсім іншій житті, яка перед нами поставить дуже серйозні вимоги, якими нам треба буде діяти. І оці зі способів підважувати різного роду ймовірності, які, очевидно, почасти ну, ще далеко не реальні, але вони потенційно можливі. І оце виявлювання оцих меж, ну, в тому випадку, в цій розмові, це тілесного, це достатньо дивна теж штука. Бо тіло є стало не тільки ресурсом даних, та, там айфони, телефони, ці різні девайси, які крокоміри, серце, куди ці всі дані йдуть.
Але інша частина – це те, що тіло – це також, і воно давно так було, це безпосередній фізіологічний ресурс. І це теж кров, органи і так далі. Тому якби, це відкриті речі, але якщо ми про них не говоримо, не актуалізуємо, то вони, зокрема, через мистецькі твори, бо це один зі способів сильно сказати, типу, та, ну, ви зробите дуже... Бо це, наприклад, кінематограф не дозволить цього, так? Ну, продюсери заробляють, то все чують. Ну, хіба Кроненберг може там щось таке чудити, колись чудив. Але по факту зараз цим супер важко, ну, це вже не той період. Відповідно, тут більше говорять про те, як штучний інтелект загасить всіх там, і супергерої, які фактично, по факту, це ж, ну, химери. Модифіковані люди. Ну, тут і там Ніцше і так далі. Але ми маємо складну розмову про те, чим є людина, межі відповідальності, якою може стати людина в майбутньому, чим є її тіло, і що з ним можна робити, і як з ним можна себе вести. Ну, і багато-багато інших запитань. Тому тут, ну, там, жіноче тіло – це окрема історія. Воно має набагато складнішу цю парасолю, різного роду маніпуляцій, якби, не залишаючись жінці вибору, в принципі, часто, що теж ставить достатньо, це є серйозна правова проблема. Типу, і також це стосується та біополітики. Типу, це непросто. Тому оці от речі про чи то жіночу сперму, чи про невидимий оцей ресурс, тілесності, вони теж підважують достатньо сильно, як на мене. І Шарлотта Джарвіс може буде на конгресі. Та, до речі, на футурологічному конгресі в жовтні цього року. Отаке. Виховано. Дякую за увагу.